Вітаю вас, дорогі браті і сестри, в ефірі передача «Живий русинський язик». І нині наша тема «Як наш русинський язик хоснується у богослуженні церковному і у практиці гомілетики, проповіді». Зо мною наш собеседник, протерей Феодор Копенець, мій алтарний брат. Вітаю вас. Кожен раз, коли готуємося до Рождества, то перший вопрос регенту церковного хора і священнику собора – як готуєтеся, що в першу чергу на співках хор співає. Бо там є много напівів, наше богослуження православне настільки величне, що ми його навіть із западним богослуженням навіть не порівнюємо, бо не порівняні речі. Ну, і що нашоє сокотите і хуснуєте, а що із других практик приміняєте? Тепер ми готуємося до Рождества Христового, і наш хор буде співати на Рождество і на утренні, і на вечірні, і в богослуженні піснопіви якраз Рождества Христового. Це ірмоси канона, і по-нашому карпаторуські напіви, і також включаємо і традиції Української православної церкви, центральні київські напіви. Ну, і так же само і колядки, і тропар, і всі піснеспіви, які традиційно співаються на Рождество Христове. А як колядки? А колядки співаємо по-нашому, ті, що наші батьки, діди много віків співали і донесли до нас. Колядки в нас співають усі прихожани, співаємо і хор, лише трошки у гармонізованому виді колядки, де двохголосся, трьохголосся, чотирьохголосся співається. І співає з нами народ Божий, який ті колядки знає. А якщо і не знає якась нова колядка, то вже на другу службу вони вже привчаються і співають із нами. Співаємо по-нашому, наші напіви, і по-русинськи співаємо так, як народ співає. Дуже добре, що не розривається історична традиція. Ми нині хотіли би поговорити, що колись гармонізували наші карпаторуські, карпаторусинські напіви церковні, то хотіли б повісти нашим братям і сестрам, котрі нас видять і чують, що церковні гласи – це не просто якісь случайні пісні. Церковні гласи – це є ті богослужебні піснопенія, які або в яких уособлюється національне лице русинського народу. Це не просто лірика, а реальність. Кожен народ має свої зачатки або яку духовно-музикальну матрицю, на котрій формується нація, язик, культура, навіть музикальний спів. Ми, русини, безошибочно определяємо нашого чоловіка по перших двох словах. Або узнаємо чужого чоловіка по перших двох словах. Упознаємо нашу співанку русинську по перших нотах. Або узнаємо чужу пісню, красива, інтересна, но не нашого складу. І тому церковні напіви, чому так ся бережно в кожному народі присокотили? Бо завжди недруги, коли приходили і хотіли завоювати той і другий народ, його, наприклад, асимілювати, то перше забрали історію, пак язик, а потім міняли релігію. А в першу чергу, ось коли і релігію не міняли, то стріляли по самому головному, по язику богослуження. І теж нині ті люди, котрі суть антирусини, не даємо їм оцінку таку більш широку, вони прекрасно розуміють, що сила русинського народу в силі православного і тепер уже і греко-католицького богослуження, бо вони теж держаться
нашого церковного славянського язика, іменно в этому служенню сила нашого народу. Кроме того, я би іще повів, що на другому місці є язик проповіді. По практиці православних священиків Закарпаттю практично всі произносять проповідь по-нашому по-русинськи. Можна включати і много слів з української мови. Ми ж живемо в державі Україна, державна мова наша українська, тому ми не боїмося слов. Просто іноді, може бути, чоловік забив таке слово ідентичне русинськое, пользується українською вполне розумно і доступно. Ведь русини в Словакії так позазичили много тих словацьких слов, ми ніч не кажемо, але ми чуємо, де словак, а де русин. То же саме русини Польщі, лемки русини, то же саме, коли пічуть говорити та щикати по-польськи, але ми точно чуємо, есе поляк, а есе русин. Тож так і в нас. Ми можемо і свободно пользуємося словами українськими, але основний костяк проповіді наш, русинський. І ще напомню, чому нам, русинам, українська мова не є якась чужа дуже, бо коли вже русинський язик в 19 віці був сформований і був повна література на русинсько-язикові, в кінці 19 віка сформувалася і граматика української мови, причому дуже сложно. Так що хочу повісти, що українська мова, коли формувалася вже як національна, присокотила звук «и», котрого не мають тепер росіяни, і котрого немає латинський простор. У латині не є звука «и». Вірніше, повісти, звук «и» мають, но знака не мають, лише у произношенні. То же саме є латиня, нам проблема, бо вони не мають звука «и». І тому слово повісти «лінивий» не може повісти ні на словацькому, ні на чеському, польському, і навіть на русскому язикові, і навіть на українській мові. Бо українська мова випустила звук «и», то виходить «лінивий», но вже не буде по-русинськи. І так, наша проповідь іде по-русинськи. А як ви общаєте із хористами? По-нашому общаємо, вони то все розуміють. Хоча ясно, що десь вже коли тут живеш, маю на увазі у місті Ужгороді, і на роботі, і в Закарпатському хорі, і так далі, і по-українськи, або коли прийдемо в село, та туди є оддушина, бо поговоримо собі, так, по-нашому собі поговоримо. І колядки не так то просто зараз. От написав я колядку для закарпатського хора, називається «Ой темна я ничка» і «ничка». Дуже тяжко тепер хористів привчити, щоб не нічка співали, а ничка була, і било, а не біло, бо коли било, то вже зовсім друге. То бити, а бив, то зовсім друге. Але поступово ми хочемо зберегти ту автентику і в пісні, і в церковній пісні, і в колядці, зберегти ту автентику, бо то є саме дорогое для нас. Видимо, треба повісти, що русинський язик має звук «е» і «ü», наприклад, звук «кünь-вюл» або у слові «бовт», тобто «магазин», то не русини, навіть апарата не мають голосового ото виговорити. Зато ми кажемо, навіть кидати, наприклад, русскому, або білорусу, або українцеві, читати русинський текст, та він то ламле. Він не може то ні акцентом передати, а тому повторимося. Русинський язик настільки унікальний, настільки упознаваємий, що коли слухаємо бесіди, що малорусинського язика не є, то є відка українського народу або української мови. Ми вважаємо українську мову і не хочемо абсолютно одне слово укоризано повісти, но чітко поправляємо
ремонтуємо таких філософів і професорів, заблуждаєтеся, браття. Русинський язик чудно віддільний язик, причому ми відносимося скоріше до центральноєвропейських язиків, бо, повторюся, русини у своїй бесіді часто опускають містоімення. Ми не кажемо, ти читав книгу, ми кажемо, читавись книгу, робилась дома, ходилась, читались ми, ви співались те, уже слово ви опускаємо містоімення, а говоримо вже з поматним глаголом. Так говорять серби, хорвати, словаки, чехи, так говорять у своїй бесіді русини, бо ми всі держимося древньої слав'янської практики. От чому нам, русинам, у ближайші 1000 років не треба міняти богослужебний язик, бо русинський язик і церковний майже ідентичний, бо у нас то саме є «іду до тя», «прийди до ня», «дам ти», «дай ми». Це все не просто, як казали колись, то некий там якось язичіє вигадали такий брезгливий термін. Ні. Якщо подивимося, яка різниця між говором людей з Галичини і говором людей українців і з Дніпропетровська, та лише улипцися подає такі произношення. Коли нам каже одна знаменита, треба робити. Понятно, що річ йде про те, що вона вчила українську мову раді телевізора. Ми, русини, владіємо українською мовою, і якщо нас заставлять писати диктант, то можемо його написати правильніше, чим любі патріоти, котрі би хотіли у лиці русинов знайти ворогів, противників держави. Не вдасться вам. Навіть якщо многим нашим русинам прийшлося потерпіти політично мотивовані судебні переслідства, ми не боїмося і не обіжаємося. Ми розуміємо, наші опоненти сьогодні не розуміються ні в історії, ні в юриспруденції, ні у мовах, бо їм повіли, що то люди недобрі. І починає суддя бідний глядати, за що тебе судити. А ні, за що судити? Коли мене судили, суддя взяв у провадження неподсудне діло, не було складу злочина, а він взяв чому? А заставили. Але це означає, що громадяни мають осознавати, що заказчик був жорсткий і суддя поставлений був в рамки. Тому, готуючись до Рождества, і наших опонентів теж хочемо нині вітати із Різдвом Христовим, і українською мовою попривітати їх, ну а нашим русинам повісти, і ви будьте такі уважительні, бо ми настільки, отче Федоре, уважительні друг народів, коли до нас прийшов словак, підбираємося по-словацьки. Прийшов мадяр, кілько знає по-мадярськи. Прийшов чех, ну то нас колись був державний язик чеський, ми теж стараємося. Но прийшов до нас якийсь руський, ми з ним говоримо по-руськи. Прийшов українець етнічний, ми переходимо на українську мову. І тому закон, там, який тепер є, де будуть штрафувати, нам, русинам, він не опасний, бо ми прекрасно можемо всяде говорити по-русинськи, а чиновникові повісти на українській мові. І іменно цей момент ми дуже сокотимо, бо іменно ця дипломатична практика русинів помогла нам вижити у часи Австро-Венгрії, Венгрії, Чехословакії, Совєтського Союзу. І нині ми указали всі в Україні приклад міжконфесійного і міжнаціонального міра. І тільки злосні недруги ціпляють за наші слова і щось придумують, але основання не мають. Що касається церковних песнопеній, то ви вже в одних з передач говорили, що як важливо було автентику сохранити у ваших трудах. Но, а от як це вдало, щоб не просто гармонізувати церковний глас, бо то може хоч ко зробити, ко має освіту, або як знайти оту гармонізацію, котра би у своїй красі не нарушила первічний замисел нашого народу, як русинського народу, як творця етих песнопеній.
Ну, хочу повісти, отче, що я завдячую вам, бо ви мені дуже много в чому помогли на першій стадії, тому що ви володіли фундаментально нашими напівами, і ще в дитинстві я знав, що ви співали і так далі. Ви їх внутрі чувствували. Я їх теж відчував, але ви теж, і хочу повісти, і як регент, і як музикант. І ми двоє, будемо так казати, так вийшло, бо один другому десь підказував, допомагали. Я прислуховувався до ваших. Ви мені десь підкоригували, бо інакше не могло бути. І впоследствии вийшло таке, що наші напіви гармонізовані, вони введені традиційно у наше богослужіння. І по області дуже много, там, де є церковні хори, просять наші напіви вже у гармонізацію, бо хочуть іменно їх співати. Бо фактично, крім нас, на жаль, більше не котимося, не займає. Я почав із того, що хотілося б показати як приклад. Тож треба то робити, треба то вводити, бо наші напіви народ зразу прийняв їх як свої, бо то наші напіви, які народ знає. Були такі храми, наприклад, що почали співати хори, але співали напіви там такі традиційні, маю на увазі Чайковський, Березовський, класичні твори. Народ їх не сприйняв у других храмах, бо кажуть, що ми не прийшли на концерт, ми прийшли співати на богослужіння, ми прийшли участвувати в богослужінні. І так, із вашою допомогою воно так і сталося, що тепер ця традиція, вже можна повісти, що то традиція наша, що хор співає, заміняє як дяка і співає цілий храм, співає всі напіви. Якщо не знає, то малося подучить, вже на другу, третю літургію, та вже співає з нами. Не удивляйтеся, що я нагрузив вас основну роботу, бо ми все знаємо казати, кожен має свою роботу робити. Ви професіональний музикант, ваша робота, десь корекцію робимо разом, або основний труд пішов за вами. Ведь недаром кажуть у нас в Закарпаттю, старі русини, на слабій фарі, на слабому приході сам піпі дзвонить. То значить, що не може священник усю роботу робити. Кожен має свою дістати область. Но я дякую Богу, що ви з тим справили. І наш народ дійсно полюбив. Знаєте, коли я вперше чув наші гласи у церковному богослуженні, вони зазвучали як класика, наша класика русинська. І ще більше вам повім, раз ми робили концерт, вже 25 років ми робимо концерти у драмтеатрі, і ми запросили наш духовий оркестр. Так, духовий оркестр виконав з нами наші колядки, там і пару пісень. Я був на самому небі, коли я чув, як наші напіви, наші колядки звучать, як якісь високомудрі державні гімни. Кожна колядка. Слідовательно, ми тоді порозуміли, що і наші гласи одноголосієм простопінію закладували, держали самі в собі велику музикальну складову, яку нам з Божою допомогою вдалося реалізувати. Між прочим, хочу повісти, що говорив із одним священником греко-католицьким, і він мені казав, що, знаєте, ви говорите проповідь по-нашому, бо то, може, вже не розуміють многі, та й уже вип'ячуєте національність русини. Я послухав його і тихенько йому напомнив: шановний отче, ваша Мукачівська єпархія юридично реєстрована у Ватикані як Русинська єпархія. Почому ви
будучи в Русинській єпархії, мені, представнику Української православної церкви, дорікаєте. Ведь Українській православної церкви чітко звучить, навіть у тих містах, де, наприклад, вся громада хоче молитися на чисто українській мові, не є запрета. Там, де хочуть молитися по-церковному, не є. Бо к тому же церковними правилами предписано, що навіть богослужіння, якої священик служить, якщо деякі слова не зрозумілі, священик на проповіді доступним язиком для народу має казати проповідь, бо церковна проповідь і богослуження ніякого відношення не має до вимог державної мови. Це дві різні області, і путати їх не треба. Так він вибачився, сказав, то правда. Але в будь-якому випадку ми теж читаємо, що, будучи членами Української православної церкви, нам церква не забороняє свою національність, по-нашому говорити, по-нашому співати. Головне, що ми держимо духовне єдинство в церкві, і ми підтримуємо єдинство з цілої держави. І ми йдемо на зустріч усьому робити, а тому вважаємо себе, що наша робота з вами служить єдному. Єдинству народу, і духовному, і національному, і всякому. Ну і наконець, що би ви пожелали вашим хористам, а в лиці хористів і всім членам Закарпатського народного хора, чудесного, мною любимого хора з її прекрасним сьогоднішнім керівником, жінкою, з прекрасними людьми, ну а також в першу чергу, як би сте попривітали і праздником Рождества Христова наше духовенство. Вітаю з Рождеством Христовим, в першу чергу, нашого митрополита Фьодора, який мене з любов'ю рукоположив в діякони і священстві, і ваше високопреосвященство, владико митрополит. Дорогі отці, браття і сестри, сердечно поздоровляю вас з Рождеством Христовим і з новоліттям, і з богоявленням по нашому водощі. Найноворожденний Богомладенець Христос благословить вас всіх небесним благословенням. Христос рождається, славімо Його! Христос рождається, славіте Його! На цьому наша передача завершена. Желаємо всім нашим русинам не забувати говорити по-нашому, колядувати по-нашому, молитися по-нашому, но при тому бути уважительним к другим релігіям, другим язикам. А оскільки у нас остро стоїть питання в державі, то знати добре державну мову і в тих містах, де вона предписана, і їх основати, користувати. З Богом святим! Христос рождається, славіте Його!